засідання 56-ї сесії Миколаївської міськради не відбулось. Вечір пам'яті митця-мариніста Андрія Завгороднього. Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Засідання 56-ї сесії Миколаївської міської ради не відбулось. У залі зареєструвалось 18 депутатів та міський голова. Цього не вистачило для кворуму. Із трибуни до присутніх звернулась Тетяна Довженко, представниця мешканців аварійного будинку за адресою Даля-1. Тетяна Довженко каже, минулого тижня в їхньому будинку за адресою Даля-1 стався порив труби опалення в підвалі. Говорить, від цього аварійний будинок руйнується швидше. Ми вимушені звернутися до всіх вас, або ми беззахисні. На нашому окрузі номер 12 немає депутата, тому підтримати нас нема кому. А на кону вже наше життя і життя наших рідних. Будь ласка, створіть нарешті комісію, якщо це потрібно, прийміть вже остаточне рішення по нашому будинку. Для цього потрібна лише ваша воля. Депутат Анатолій Дюмін каже, готовий увійти в склад комісії та виїхати на місце будь-якої хвилини. Депутатка Олена Кисельова говорить, проблема не тільки у фінансовій складовій питання. Треба алгоритм, зокрема, створити реєстр людей, які там проживають. В этом доме уже прописаны люди. У цьому будинку вже прописані люди, і власне площа займаних приміщень при обміні буде іншою. Тобто сьогодні, якщо вони займають 100 квадратних метрів, то при обміні на нове житло їм треба видати згідно з нормами Житлового кодексу трохи іншу кількість квадратних метрів. А це гроші. Тому повертаюсь до необхідності відпрацювання юридичних питань. Депутатка запропонувала Олександру Сінкєвичу доручити це питання квартирному відділу управління комунального майна та юридичному департаменту. Прошу апарат ради, будь ласка, надіслати на інформацію на голів фракцій і позафракційних депутатів щодо представлення кандидатур депутатів, які будуть входити в цю спеціальну комісію І ми проголосуємо найближчі сесії і винесемо це питання на сесію. Нагадаємо, в січні виконком міськради на підставі оцінки технічного стану приміщення прийняв рішення про його невідповідність санітарним вимогам та аварійність. Будинок, що руйнується, згідно висновку експертизи товариства з обмеженою відповідальністю проект «Комплект Строй» від 2018 року, ремонту не підлягає. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Після обговорення аварійності будинку та шляхів вирішення проблеми мешканців Олександр Сінкєвич запропонував перенести засідання на 16 січня 2020 року. Голови фракції підтримали вимушену перерву. Нагадаємо, засідання 56-ї сесії розпочалось 20 грудня. Зокрема, на ньому депутати проголосували за бюджет на наступний рік, надали згоду на прийняття до комунальної власності міста Миколаївської електроцентралі та визнали котів частиною екосистеми міста. Решта земельних питань залишились без розгляду. Сьогодні о 16:00 у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбудеться відкриття вечору пам'яті художника Анатолія Завгороднього. Митця-мариніста, який гуашю писав реалістичні натюрморти та пейзажі, не стало в 2009 році. Вхід на вечір пам'яті вільний. І на цю хвилину це вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже за півгодини о 8:30.